Ладно, круто. Хорошо, понимаю. Давай на том, что такое. А тут борщівник, до нього ліпше не дотулятися. А то не борщівник. То борщівник. Поопікаєш всі руки. Будуть волдарі. О, все, перше болото. Ми рацію слухаємо. Музика потім в відео буде. Може. Заводи. Чи що? Як ми зараз розвертаємося? Їдемо туди. Їдемо до Шуманського. Отако? Там того боку? Так. Є дороги?
Ну а як? Зараз буде? Чому? Я зараз покидаю в різні сторони. Ти пам'ятаєш, як я в зимі довбануся? Ну? Якби мене під не збили, блін. Тримайся, бо тут зараз буде перев'язок. Я вже два рази дістав тою антеною. Порусіть? Фочку. Мейзу. Мейзу? Ви трошки відійдіть, ви може навіть робите чуть-чуть ходу. Як пити, так? Олег Гас. Кидає капець. Вікно закрий! Ти не живеш?
передньому мості. Там те задні крутиться, ну глянь. Крутиться, воно не чіпає. Я ж казав, що... Вона стоїть. Ще, що ти хочеш робити? Як ти хочеш її витягувати? Іди сюди! Ми її не дьорнемо, вона там сюди. Я знімаю. Все? Так. Я ж тобі казав, що вона там в сторону не піде. Раз, два, три. Але ви відійдіть звідти, щоб ви зараз брізгі походили. Ай, в мене біла футболка якраз для булки. Раз, два, три. Знаєш, як в тому приколі, там ті швики тримали вихлопну перші. Ну-ну-ну. Аби їм пустили. Дакар, то типу якісь гонки такі? Дакар? Та... Попустелі. Блін, ну то офігенно. От таких джипів. Там, ти знаєш, які там джипи йдуть? То такі, блін, а в нас би того проїжджали, як не офігели, не? Не, не є для болота, не для піску. А. Він дуже високий, ті джипи робить. Щоб, типу, якщо загрузнути... Микол! Але є упівчення? Ну таке можна. Теоретично. Але можеш заїхати в колію. Але ти заїдеш в колію, ти не виїдеш. Дві колії є? Дві. Це... І то громадні. Одна велика. Хіба що боком поїдеш ти по траві. Ти можеш тим їхати. Або тут во. Але я її не переїду. Ні. Thank you.
Коля, реально тре ключ. Інтересно. Коля, тре ключ, бо вона бовтається сильно. Банка нормальна. Приезжай. Давай. Та можеш з'їхати. З'їдь. Виїди. А ну відійди, Юр. Там вважай, або з'їдь краще. Дозаду. Ні, впадеш. Дозаду дай. Ну. Вогонь батареї. Чекай. Чекай, чекай. Ти, Максим, по ділу не чекати. Ти йди, стій, але ти не йди. Дальше. Та буде фігово видно. Знімаю до моменту, коли машина стає менше. Коли не видно вже місцевості, зупиняєш і йдеш далі. Ти не чекаєш ні на то. Ні-ні, не з'їжджай. Так. Тут во, вважай. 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 Дальше, я понял. Сзади? Ти так не мути, ти. Газу, газу! А чого він справа по правій стороні? Або тут колія, він там буде більше трохи колія. Справа буде.
Хай туди більше правіше не пану. Та там більше не там давай. Може об'їжджає, може. Ні, сюди поїдеш, потім сюди вийдеш, тут так більш-менш плиткіше, ні? Там перше, по-моєму. І там от. Я там де от дивиш. Тут дуже високо. Дуже високо там. Високо. Назад. Хіба би, блядь. Хіба би з такого ти і їхав старався. Ого, я на краєчку. Блін, опасно. Ну власне, що то не сильно добре, то би, кажу, би сюди у вод взяв. Та де? Що ті вугіляки повідкидати ті сосни? Сюди буде надіжніше, блін, по-моєму. Може не впаду правиш? Туди. Тут зачіпи, гарантій. Добре. Наперед? Йой, мені весь кайф зіпсував. Тут наш повелитель ланосів. Давай. Опа. Хоп. Блін. Макс, забери то брівно, що йому мішає, бачиш? Та? Та, той кругляк. Давай, пішов. О! Хуйово, недобре. Перевісив колеса. Ззаду і зараз кину там. Все, перевісив. Ти не туди поїхав.
просто викинемо, як ні. Але викидати зараз туди вже. Зараз. Ну, чекай. Іди там за стань і за дзерку просто теж підтримуй цього усім. Чекай. Де? А ти що не знімаєш? Я знімаю? Знімаєш? Ну як? Тобі повезло. Так, але ближче сюди ходи. Включи. Там твої колеса не йде. Що, будемо кидати? Ні, чекай, чекай. Тримай. Що? Кола, що у нас, і злить чи що? Вона уваги хоче. І ще мало. Той пеньок поправ. Той пеньок взагалі витягне, ти на нього не заштопурив. Він не, я його не витягнув. Той пеньок. Може злить? Фікс на день. Це... Як це можливо? Як можливо? Неможливо. Можливо. Кожна машина це злить. А особливо, коли за рулем Коля. Всі злять. Колю. Ой, що? Є шанс, що я виліз на задній пеньок. Угу. Ти хочеш дозаду? Так. Ні, добре. Ну говно. Це як говно. Горяче біля. Давай. Не. Чекай, чекай! Твій пеньок треба від саме болото. Я в той момент. Іменно, коли почав Коля газувати. Ну, якби витягнути, то буде щось. Ясно, понятно, давай назад. Давай, ще, давай! Щось під низ підкласти. Чуєш, Коль? Тво щось під низ підкласти. А чекай, оту прямо вийду. Я тобі кажу, отут во щось під низ підкласти. Максим, чуєш? Не. Попробуй на нього стати якби. Ні. Та чи дурний ти що? Це не маєте фіню. Давайте розвертати ванну, знам 4 кілометри подати. А там через ліс такий колір, де ще. Чекай на бік краще. Але ні, ви звідси взагалі умотали, щоб автор. Але краще туди допереду їдь. Давай сюди хоч, якщо щось втік. А дай йому, а він хай йде в кущі десь туди знімає. Це не можна так. Чим знімати? Фотик. Чекайте. Микола! О! Добре! Типа, що він, ну, це? Знімай. Та тікай на бік. Скоро. Ну, хай Джек забрав. Він ж туди очі поїде, ні? Він так? Ні, він туди ближче ходить. Дай назад, дай назад, дай назад! Дай до... Назад! О, ти їдеш. Давай, пробуй. Що? Стій! Стій! Сюди, отак. Та-та-та-та-та. Добре, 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 добре. Йо, на донышке. Нет, тут не нормально, тут не нормально. Нет, забирай.
Леса по дреблях. Мені не потре, він нормальний чоловік. Пхати його? Ззаді, допереду треба попхати. Вона переїде без питань, все добре, пхаємо. Юра, ти знімай. А я йду там до збору на кріпці. Отак руля є, а так і місце. Але це сильно газу є, розкачу. Руль на бік, руль на бік, зіскочилось із того. Стій. Він зараз. Коля. Коля. Він чуть-чуть назад. Микол. Він не боїться повстити? Дивися на це. Де розкаль? Де розкаль? Але так, розкаль, типу. Давай. Та де? Та де йому легше дозаду дати? Витягнути тієї по дозаду попробувати. Так, я походу перемолову, як тобі ділити. Це коло тобі сильно вирішить. А ну чекайте. А ну ще раз зараз отримати. Та де? Не гірше, але не краще. А ну? Руль протилежною дозаду. Отак дозаду. О, так, так, так. Тепер можна поміняти, забрати. Бачу, його вивісили просто, колесо повітря. Так, так. А то колесо просто є на полі. А ну, Юр, ходи сюди, Юр. Ну. Що ти хочеш, його підняти чи так? Назад, зараз попробуй, зараз цей. Давай. Ого. Та що я була вивішена? Але я знаю. Добре, ні, то йду. Слизько. Чуть-чуть правіше, чуть-чуть. О, отак. Так, назад. Ходи сюди, Юр. Ду. Тут підняти, так? Тут підняти. Так, чуть-чуть. О, давай, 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 давай ще. Чекай, чекай, чекай. Чекай, стоп. Ще трошки. Та нормально він вийде. О, все, стій. Чекай секунду. Треба трап. Треба трап витягнути, знову його поставити і нехай вже отак от їде. Розумієш? Що треба було тобі? Але пішли. Кобичко звідси треба витягнути. Вона потім може... А ну давай. Витягни трап. Витягай трап. Ні, то він вийде. Де? Лежати? Угу. Ще чуть-чуть назад. Ні, чекай, чекай, не піднеси. Дай назад. Що, піде назад? Де? Виїжджай, Коль. Та він десь вий. Ого, так стій. А знаєш, що я тобі скажу? Ще чуть-чуть назад. Я скажу, коли. Ще назад. О? Ще! Вон сюди, сюди крути! Вон дивись, нехай сюди вийде. Лівим сюди, а потім якось перед. А там, але там не знаю. Ні, чуть-чуть, під'їжджай, ми подивимося, як колись. Сюди. Ще, ще, ще. Що хочеш? О, ще. Микола. Стій, я знаю, що. Давай так просто крапку. Став кругу. Я так і хочу, ну. А ми тут просто підіпхаємо і все. Але з цеплінію виняй. Так, отак далі. Отак і так собі піде, ні? Чекай, зараз. Але ліве в колесо застрягне, ні? Угу. А він не поїде. Нам головне отсюди заїхати. І все. І він вийде вже сюди. Поняв? Коротше, сюди треба їхати, так потім завертаєш. І потім пішов прямо. Потім сюди, де я тобі насиплю. А все, то там він переїде, то не є таке. Ну, суке. Ти ж дай, Юрій. Просто тримаємо ту сторону. А хтось один дивиться? Я дивлюся. Сонце. Чекай, чекай. Треба було сюди вискакувати. Ні, добре. Що? Чекай, руль направо і назад.
А тепер же є вийти. Е, добре, є. Так от уперед. Може там щось накинути? Треба підложити. Та мотра. Де маленький? В болоті. А там ні? З того боку. З того боку. Він ж з тим забуксує. Йому виїхати. Або хоча да, а ну коли. Ота, всього. Отак пробуй, натяж. Микол, керуй колеса. Та де? Засрах отак перед цей. Підняти? Так. Підняти і пхати. Але розкачку, розкачку робіть.